Готує та Полішук Єлізавета, Артюк Дарина. Увага! Після закінчення тих двобоїв буде проведена церемонія нагородження у розділі Таолу. Увага! Після закінчення двобоїв на першому і на другому майданчику буде перерва для церемонії нагородження у розділі Таолу. Після цього буде перерва на нагородження. Запрошується на перший майданчик Кононенко, червоний кут, Ахмед Самір, синій кут.